Очередной коррупционный скандал. Крупный чиновник областной исполнительной службы был задержан при получении взятки органами безопасности. Пресс-службе ведомства заявили, что заместитель начальника главного территориального управления юстиции по вопросам государственной исполнительной службы в Одесской области требовал деньги от участников исполнительных производств за решение вопросов. И снова коррупция. И снова скандала не избежать. В Одессе правоохранители задержали руководителя региональной исполнительной службы при получении крупной взятки. В ходе совместной спецоперации прокуратуры и службы безопасности Украины в ночь на 29 сентября задержан заместитель начальника главного территориального управления юстиции в Одесской области, начальник управления государственной исполнительной службы главного территориального управления юстиции в Одесской области. В СБУ сообщили, что чиновник требовал крупную сумму денег за затягивание исполнения судебного решения по взысканию денег с должников. Так, вчера проведена спецоперация по затриманию двох працівників, це безпосередній керівник Державної виконавчої служби, який одночасно є заступником територіального управління юстиції, і головний фахівець. До речі, цей же фахівець Державної виконавчої служби раніше займав посаду керівника. Так, вчора задокументовано факт отримання неправомірної вигоди у розмірі 6,5 тисяч доларів за зняття арештів з різного роду майна. Вказану неправомірну вигоду передав представник підприємства, який є боржником у виконавчому провадженні. Также прокурор отметил, что в результате проведенных следственных действий были установлены ряд фактов, которые подтверждают, что коррупционные действия имели систематический характер. Нами було отримано інформацію, що Державна виконавча служба, безпосередній керівник і деякі працівники установили так звані тарифи за свої послуги. Це зняття арештів з майна, затягування виконання провадження, закриття провадження по формальним підставам і таке інше. Прокурор також відмітив, що в ході обысков у руководителя була обнаружена крупна сума денег з различними, як виразився прокурор, інтересними записками. По факту відкрите уголовне производство по части 3 статті 368 Уголовного кодексу України. Також прокуратура буде настаивать на тому, щоб суд избрал меру пресечения для фігурантів содержання по стражі. Денис Шицело, Юрій Рух, телекомпанія Круг.